Добрий вечір. Це столичні новини у студії Лілія Гулей. І ось головні теми четверга. Протести під Радою, блокування трибуни і депутатські бійки. Законопроєкт про ринок землі розглядають у другому читанні. Справа двох жінок, котрих сприймають як загрозу для життя президента. Марусі Звіробій вручили підозру. Софії Федині ще не вдалося. Мільярд гривень надбавок столичним освітянам. Депутати Київради зібрались на позачергове засідання. Що важливого ухвалили? Паспорт в телефоні. Україна запроваджує електронний документ. Таке у світі діє лише в Сингапурі. Що передбачає мобільний застосунок? Київське «Динамо» програло апеляцію у справі про расизм на матчі з «Шахтарем». Яких тепер чекати наслідків? Блокували трибуну та президію, штовхалися, чубилися і не пустили на робоче місце спікера. Але зупинити розгляд законопроєкту про ринок землі так і не вдалося. Від обіду парламент розглядає правки, яких близько 4 тисяч. А від ранку під Верховною Радою і Офісом президента протестують аграрії та активісти. Мар'яна Черкасець продовжить. Від самого ранку під стінами Верховної Ради кілька тисяч людей з символікою політичних партій протестують проти запровадження ринку землі. Одночасно відбувається мітинг і біля Офісу президента, але згодом мітингувальники долучились до активістів, які були під парламентом. Усі вони вимагають не допустити ухвалення законопроєкту про ринок землі у другому читанні. Ми не проти того, щоб в Україні взагалі скасувати земельну реформу. Ми за послідовну реформу, яка буде в інтересах людей, і ми вимагаємо, щоб в законопроекті 2178-10 були виопрацьовані перехідні положення. Ці перехідні не положення, а більш правильно перехідний період. Тому що впускати в один період фізичних осіб і юридичних осіб, де малий фермер як фізична особа є незахищеним перед великим глобальним ринком, це буде несправедливо. Ще напередодні керівник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія припускав, що депутати будуть працювати до опівночі, щоб схвалити документ. Експерти зазначають, що анонсування всеношної не випадкове. Депутати від «Слуги народу» орієнтують всіх, що земельне питання буде прийматися вночі. Це свідчить, швидше за все, певний страх перед протестами. І тут нам буде також цікаво спостерігати за тим, наскільки опозиція, тобто ті політичні сили, які не згодні з продажем землі, зможуть мобілізувати своїх прихильників і, власне, протестувати все це голосування. Лише за півдня у будинку під куполом билися двічі. Обидва рази – «Слуги народу» з нардепами від «Батьківщини» та ОПЗЖ. Спершу через те, що не проголосували за продовження засідання до 8-ї вечора, а потім зчепилися, бо «Слуги народу» не хотіли пускати до президії нардепів від «Батьківщини». У сутичці були помічені Сергій Рудик, Сергій Бабак і Володимир Воронов. Загалом президію та трибуну тривалий час тримали у блокаді. Зрештою, розглядати правки до проєкту закону про відкриття ринку сільськогосподарської землі довелось при заблокованій трибуні. Я звертаюся до депутатів, які, на превеликий жаль, провокують непарламентську поведінку в цій залі. Займіть свої місця! Займіть свої місця і приступіть до виконання своїх обов'язків. Парламент – місце для дискусії. Доводьте свою правоту в дискусії, а не в кулачних мавп'ячих прижках. Після тривалих консультацій лідерів фракції монобільшість погодилась розглядати усі правки згідно з регламентом і працювати сьогодні до 19:30. Якщо ми говоримо про те, що ми про щось домовляємось, і це дійсно цінно, коли всі фракції сідають за стіл і домовляються, і досягають якогось консенсусу. Коли ми домовляємось про те, що в нас буде засідання до 8 години вечора, тому що ми витратили деякий час для того, щоб узгодити спільну позицію. О 16-й годині після довготривалих словесних перепалок розпочали розглядати понад 4 тисячі правок до законопроєкту про ринок землі з умовою під час розгляду увімкнути аудіотрансляцію для мітингувальників. Мар'яна Черкасець, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». І як працюється депутатам пізнього вечора, у Вікторії Козуб дізнаємося, вона стежить за подіями у парламенті. Віко, добрий вечір. Як триває засідання і чи багато правок уже розглянули?
Вітаю, колего. Попри в тому, депутати таки продовжують розглядати поправки до земельного законопроекту. І, власне, скажу відразу про те, що вечірні засідання, як і ранкове, розпочалося із блокування трибуни. Зокрема, її заблокували народні обранці від опозиційної платформи «За життя» та «Батьківщини». Варто сказати про те, що Юлія Тимошенко досі стоїть на місці, де, власне, на місці голови Верховної Ради Дмитра Разумкова уже майже третю годину не сходить із місця. Саме ж засідання веде його перший заступник Руслан Стефанчук. Власне, у «Батьківщини» пояснили те, що блокують знову трибуну через те, що їх поправки не розглядають у парламенті. Прошу послухати. Наша вимога була, щоб комітет дав можливість розглядати поправки. Сьогодні ви бачили хоч одного фермера в Верховній Раді? Сьогодні заборонили фермерам приходити на балкон Верховної Ради. Це порушило всі зобов'язання. Комітет не розглядав наші поправки, ну тому ми знову вимушені були вимагати від пана Разумкова дотримуватися меморандуму. Додам, що у Європейській солідарності взагалі не підтримують законопроект про відкриття ринку землі, оскільки вони кажуть, що попередньо подали близько 100 поправок, і жодну з них, власне, не підтримав комітет. А, зокрема, вони також вимагають, щоб виключити поправку щодо концентрації землі в одні руки і також передбачити неможливість продажу землі біля кордонів, бо вважають це питанням, власне, національної безпеки. Однак у «Слузі народу» запевнили, що іноземці таки не зможуть купувати землі, а от ці вимоги, про які говорить у Європейській солідарності, вони також передбачили у поправках до закону. Прошу послухати. Вони знизили максимальну концентрацію в одні руки з 200 тисяч гектар до 10, фактично в 20 разів. Потім заборонили володіння іноземцям будь-якої форми через схеми, через фонди, через інвестиційні сертифікати, через кредитно-фінансові установи. Зараз ми кажемо тільки ринок для українців в набагато такому скороченому, так би, форматі, нібито для того, щоб просто зрушити з місця оце історичне питання, позбавити кріпацького права 7 мільйонів українців. Відразу скажу, що загалом подали понад 4 тисячі правок, і тільки 9 із них підтримали у комітеті. Наразі вже розглянули вже близько 160 правок, і лише одну із них прийняли. А сьогодні ж народні обранці мали б розійтися вже о 18-й годині, але продовжили робочий день до 19:30. І скільки вони за цей час встигнуть розглянути поправок, а я думаю, ми вже дізнаємося за півгодини. А колего, передаю слово до студії. Дякую тобі. Будемо чекати нової інформації від тебе вже до наступного випуску новин. Це була Вікторія Козуб з Верховної Ради. Депутати розглядають правки до законопроєкту про ринок землі. Марусі Звіробій сьогодні вручили письмове повідомлення про підозру. До ДБР волонтерку викликали разом із Софією Фединою, але народна депутатка не прийшла через хворобу. Справа двох жінок, в яких розгледіли загрозу для життя президента, тягнеться ще з минулого року. Але досі викликали лише на допити, і тільки Марусю. Чому саме сьогодні вручили підозру, у волонтерки є своє пояснення. І знову ДБР викликає Марусю Звіробій. Цього разу для вручення повідомлення про підозру за статтею погрози президенту України. Раніше її викликали як свідка. На підтримку Марусі прийшли зо півтора десятка друзів та прихильників, бо ж сама Звіробій вважає, що виклик саме в цей день не дарма. Будуть протягувати закон про землю. І в зв'язку з цим сьогодні будуть робити низку шоу, в тому числі вручення мені підозри в ДБР, для того, щоб людям було про що поговорити, аби не про той закон. Депутатка Софія Федина, яку теж викликали для вручення повідомлення про підозру, не прийшла. Маруся Звіробій разом зі своїм адвокатом перебувала в ДБР майже 3 години. Після заявила, що відбувся ще й допит на її вимогу. Я би хотіла, щоб нашого президента перевірили просто психіатри.
оскільки в стрімі не було жодної прямої погрози. Якщо він не знає цих людей, тобто ми йому не погрожували, маю на увазі, не дзвонили, смски ніякі не скидали навіть, вже не кажучи, що не піджидали його ніде з ножичками чи вибуховими пристроями, тобто взагалі немає подібної бази, в стрімі немає жодної прямої погрози. Звіробій та Федина в жовтні влаштували стрім, де обговорювали візит Зеленського в Золоте і майбутнє розведення військ. Маруся нагадує, до чого вже призвела ця тактика. Весь минулий рік в Золотому було 4 поранених. За час розведення військ там 3 загиблих і 20 поранених. Звідси питання, хто з нас був правий? Яна Зінкевич, командирка медбатальйону, госпітальєри та нардепка від Європейської солідарності, зазначає, справа Звіробій і Федини розпочата для переслідування та залякування волонтерів і військових. Це неприпустимо, це утиски на свободу слова, це утиски в тому числі на опозиції. І ми будемо робити все, що в наших силах, щоб захистити наших людей, наших побратимів, наших ветеранів. І не допустити всього того, що зараз відбувається. Тому що ми розуміємо цінність кожного громадянина, який зробив свій внесок в обороноздатність країни. І Софія Федина, і Маруся Звіробій є саме такими людьми. Окрім вручення повідомлення про підозру та допиту, Марусі Звіробій вручили і клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання. Його розглядатиме Печерський суд, який набув дурної слави через справу Шеремета, але адвокат вказує, що територіальна підсудність відноситься до Шевченківського суду. Почнеться все на майбутнє, я вам кажу, почнеться все з того, що слідчого суддю Печерського районного суду я буду просити матеріали відправити в апеляційний суд, в Київський апеляційний суд для визначення територіальної підсудності цього клопотання. Якщо цього не буде зроблено, слідчому судді будь-якому Печерського районного суду буде заявлено відвід. Він буде вмотивований. Тепер, зазначив адвокат, він вимагатиме одночасного допиту Звіробій разом із потерпілим президентом Зеленським. Вікторія Кісельова, Тарас Хрущ, телеканал «Київ». Скандал з ОСББ на Оболоні. Просто у ці хвилини відбувається гаряче обговорення. На місце події попросили приїхати знімальну групу СТН. В чому суть справи, дізнаємося в Альони Гарячої. Вона з нами наживо. Альон, привіт. Що там відбувається? Через що сперечаються мешканці? Дякую, Ліля. Дійсно, зараз ми знаходимося в приміщенні біля ОСББ «Оазис-2016». Тут відбувається досить емоційний конфлікт між мешканцями цього будинку. Річ в тому, що кілька днів тому мешканцям стало відомо, що голова ОСББ змінилася. Частина людей підтримують те, що голова ОСББ Ірина Петриченко має піти зі своєї посади. Частина людей проти, прийшли захищати свою колишню керівницю. Прямо зараз біля мене знаходяться дві сторони цього конфлікту, тож я пропоную послухати точки зору саме двох сторін. Прошу, будь ласка, назвіться. Олексій Фалькович, проживаю в третьому корпусі цього дому. Ви мешканець. Чому ви проти переобрання? Я об'ясняю. Сам в початку ОСББ я був в ініціативній групі по створенню цього ОСББ. Ми приймали цей дом у експлуатаційної компанії фактично в розрушеному вигляді. Нам пришлось поменять все замки, потому что снимали задвижки, вентиля и так далее. Полтора года мы приводили дом в порядок, первоначальное то состояние. Вот наступает время, когда можно проводить внешние улучшения нашего дома и во дворе. И на этот момент, когда в принципе основные капитальные работы выполнены, приходит непонятная группа, которая говорит, что, во-первых, управляющего избирает правление. Правление не было избрано. Избран какой-то временный управляющий, в результате чего заблокированы все счета. Послезавтра нам не будут вывозить мусор. Я против вот такого вот непонятного переизбрания. И еще хочу сказать, что для того, чтобы переизбрать, нужно опросные листы разносить всем жильцам этого дома.
Я в глаза не видела просто. Отже, бачимо, конфліктна ситуація виникла в одному з будинків на Оболоні через те, що мешканці невдоволені переобранням голови ОСББ. Продовжуємо випуск. Через п'яну парочку в авто побили свої машини інші учасники дорожнього руху. Коли на місце ДТП викликали патрульних, водій відмовився виходити з автомобіля. Витягати довелося силоміць. Кермувальник ледь стояв на ногах, а із його машини вивалилась така ж пасажирка. П'яного порушника забрали патрульні до відділку, а от чи зарадив хтось нетверезій жінці, невідомо. Коронавірусом на лайнері Diamond Princess, що стоїть на карантині біля берегів Японії, заразилися вже 20 пасажирів. Українців серед інфікованих немає, повідомили у МОЗі. Нагадаю, загалом на борту лайнера є 25 українців, це команда судна. Тих пасажирів, у яких виявили хворобу, евакуюють з лайнера у медустанови, решта залишаються на карантині на борту. Було відібрано зразки у 237 пасажирів і членів екіпажу та проводиться їхнє дослідження. Наразі отримані результати і для 71 зразку і 20 із них виявилися позитивними на коронавірус. За інформацією контактної особи ММСП Японії, громадян України серед вказаних 20 підтверджених випадків немає. І наразі в Україні не виявили жодного лабораторно підтвердженого випадку інфікування новим коронавірусом. А загалом у світі станом на 6 лютого зареєстровано 28 тисяч інфікованих і вже 500 осіб померли. Щодень коронавірус розширює географію. До попереднього переліку країн, де виявили інфекцію, додалася іще Бельгія. На ранок 6 лютого 2020 року було зареєстровано 28 274 лабораторно підтверджених випадків нової коронавірусної інфекції. Із них до цього часу сталося 565 випадків смерті. Сьогодні доєднався зареєстрований випадок у Бельгії. Цікаво, що китайський коронавірус майже не зачепив дітей. Цю загадку поки не можуть розгадати науковці, повідомляє Business Insider. Малих інфікованих лише кілька. Коронавірус діагностували у 9-місячної дівчинки в Пекіні, однієї дитини у Німеччині, яку заразив батько, та у дитини з китайського Шенчэня, яка була інфікована, але симптоми не проявлялися. І сьогодні китайська влада підтвердила ще один випадок зараження новонародженої дитини в Ухані, тобто дітей заражених менше 5. Понад мільярд гривень на надбавки освітянам передбачили цьогоріч у бюджеті столиці. І ще 468 мільйонів гривень виділили для медиків. Про це повідомив на початку засідання Київради міський голова. Розповів Віталій Кличко і про будівельні плани столиці. Цього року ми також будемо продовжувати втілювати і змінювати наше місто великими інфраструктурними об'єктами. Це і добудова Подольсько-Лисисенського мостового переходу. Також нам потрібно завершити будівництво Шулявського шляхопроводу, зробити всі розв'язки. Також Київрада спрямує близько 1 мільярда 300 тисяч гривень на ремонти огорож та вбиралень у столичних школах. І окремі кошти виділять на сферу харчування у навчальних закладах. Ми виділяємо близько 800 мільйонів гривень. Будуть створені в усіх районах міста спеціальні кухні, де будуть готуватися страви, напівфабрикати, які будуть потім уже остаточно готуватися у шкільних їдальнях. Загалом зміни сьогодні, які ми будемо приймати Київською міською радою, складають близько 2 мільярдів гривень, і вони будуть реалізовані протягом наступних 3-4 років. Забув паспорт? Покажи смартфон. Україна другою у світі після Сингапуру вводить електронний паспорт. До кінця року система може запрацювати. Сьогодні президент і урядовці продемонстрували мобільний додаток «Дія». За його допомогою можна буде отримати усі державні послуги онлайн. А також можна буде користуватися різними видами транспорту, лікуватися, сплачувати послуги у банку. Нині ведеться активна робота з оцифровування усіх сфер життя українців. Наша мета за наступні 3 роки – оцифрувати абсолютно всі державні послуги. Що це означає? Це означає, що не треба більше буде ходити по кабінетах, возитися з паперами. Це мета, яку ми оцифрували, розклали по графіку і дуже чітко розуміємо, що це абсолютно досяжна задача.
Наразі додаток «Дія» вже можна завантажити із Play Market для користувачів операційної системи Android. В App Store для власників техніки Apple додаток доступний лише за посиланням. Такі події цього часу. На часі вже новини спорту. Руслан Свірін з добіркою найважливіших. СТН, дивіться о 21-й. Вітаю вас, шановні друзі. Національна збірна України з хокею поступилася на старті Олімпійського кваліфікаційного турніру, який розпочався у Казахстані. Господарів вважають головними претендентами на виграш. Цю репутацію вони красномовно продемонстрували у боротьбі з українцями. Синьо-жовті чи то не пройшли адаптацію, чи дійсно у майстерності значно поступаються, але були розгубленими і вже у першому періоді пропустили 5 шайб, а відповіли лише однією у виконанні «Бабинця». Більше жовто-сині не закидали, а програли у підсумку 1-8. Завтра українці зіграють з поляками, які сьогодні у першому матчі обіграли збірну Нідерландів 8-0. Ну і сьогодні футболісти київського «Динамо» зіграли другий контрольний матч на других зборах у Туреччині. Суперником підопічних Олексія Михайличенка був норвезький «Стремс Гоцет». Рахунок наприкінці першого тайму відкрив Карлос Депена ударом чи не з центру поля. Ну а по перерві Миколенко після розіграшу кутового подвоїв перевагу синьо-білих. Нагадаємо, напередодні «Динамо» обіграло словенську «Олімпію» 5-0. 9 лютого черговий спаринг, суперник – боснійський «Борос». Півзахисника збірної України та лондонського «Вестгема» Андрія Ярмоленка виставлять на продаж влітку. Про це повідомили джерела у клубі молотобойців. «Вестгем» готовий до розгляду пропозицій щодо українця. При цьому у клубі усвідомлюють, що не зможуть компенсувати усю суму, витрачену на придбання Ярмоленка. 18 місяців тому «Вестгем» розкошелився на 25 мільйонів євро за перехід українця з дортмундської «Борусії». На сьогодні Ярмоленко травмований. У цьому сезоні він зіграв за «Вестгем» 15 матчів і забив 3 м'ячі, віддав одну гольову передачу. Ну і київське «Динамо» програло апеляцію у справі про расизм на матчі з «Шахтарем». Апеляційний комітет Української асоціації футболу відмовив «Динамо» у задоволенні скарги на рішення контрольного дисциплінарного комітету УАФ від 21 листопада 2019 року. Тому через неналежну поведінку вболівальників під час матчу 14-го туру «Шахтар-Динамо» «Динамо» має провести один домашній матч без глядачів і ще один умовно. І внести обов'язковий грошовий внесок, а простіше штраф у розмірі 500 000 гривень. Отже, матч без глядачів – це буде матч «Динамо» в Ворскла 22 лютого на стадіоні Лобановського. Відзначимо, що кияни можуть оскаржити рішення у спортивному арбітражному суді у Лозанні. А в Конча-Заспі визначився переможець ювілейного 25-го зимового футбольного турніру «Меморіал» імені Олега Макарова. Вже початок зустрічі між джуніорсом з Київщини та чемпіоном Полтавщини «Олімпією» приголомшив. На 7-й хвилині джуніорс після голу Олександра Апанчука вийшов вперед і майже відразу залишився в 10-х. Червону картку отримав Артем Науменко. На перший тайм джуніорс ще вистачило, а от по перерві перевага «Олімпії» стала відчутною. Небезпечні моменти вона створювала один за одним, але забити так і не зуміла. 1-0 джуніорс, навіть без травмованої своєї головної зірки Олександра Алієва, вперше в історії виграв «Меморіал» Макарова. Автор вирішального голу Олександр Апанчук з 10 м'ячами став співавтором рекорду результативності турніру. Грали в меншості, сил практично немає, виснажені, так що грали за себе і за удаленого ігрока, просто командою вигризли. На всі турніри, які заявляємося, ставимо на вищу собі ціль виграти, але це більше турнір такий підготовчий до області, можливо, там на Кубок аматорів буде. Завжди приємно вигравати, як говориться, турнір – це завжди підготовка там, к області, ми участвуємо во всіх турнірах. Я ще ні одної гри тут не зіграв на турнірі, просто чувствую дискомфорт з ногами, із-за цього я... Дело не в том, что, конечно, я думаю, что ребята были бы рады, чтобы я играл. Но зачем я буду подводить, в первую очередь, ребят, чтобы не играть на 100%? Гравець збірної України з баскетболу Олексій Лєнь, який виступає в Національній баскетбольній асоціації, змінив клуб. Атланта Хоукс обміняла вихованця луганського баскетболу в Сакраменто.
У складі «Атланти» Лень у цьому сезоні набирав більше 8 очок і робив майже 6 підбирань в середньому за матч. Контракт з «Атлантою» Леня закінчується влітку, а кілька останніх поєдинків Олексій пропустив через пошкодження. Нагадаємо, за «Сакраменто» свого часу грав ще один українець Віталій Потапенко. Ну і чотириразова чемпіонка світу з художньої гімнастики, росіянка Олександра Солдатова, здійснила невдалу спробу накласти на себе руки. Чарівну грацію шпиталізували у Москві після спроби суїциду. Такими повідомленнями рясніла російська преса, мовляв, дівчина намагалася перерізати собі вени. Втім, пізніше 21-річна спортсменка спростувала ці чутки і пояснила, невміло поводилася з ножем на кухні, коли готувала салат, і порізала руку. Щоб не займатися самолікуванням, попросила допомоги в інституті Скліфосовського. Ну що ж, на цьому все. Дякую вам за увагу. Хай щастить!